Олександра та Яна хвилююче очікують свого виходу на турнір. Розповідають, вільною боротьбою почали займатися після того, як вперше відвідали змагання в якості глядачів та по-справжньому захопилися цим видом спорту. Мені в дитинстві дуже сильно сподобалось, бо у мене в сім'ї десь троє братів, один старший, і я, коли перший раз прийшла сюди, мені дуже сильно сподобалось. Я, коли побачила, як мій брат боровся, мені так сподобалось, що мені самій захотілось. Ходили мої подружки, я ходила, дивилася, мені дуже сподобалось, мені теж захотілося попробувати. Напередодні у Хусті відбувся 11-й всеукраїнський турнір з вільної боротьби серед юнаків та юначок, приурочений до Дня міста. Потрібно проводити такі заходи масові з залученням діток, тому що спорт в Хусті насправді розвивався дуже-дуже-дуже довго і дуже важко. Я вважаю, що такі заходи ми будемо старатись поступово впроваджувати в це місто, залучати інших людей, які будуть безпосередньо приїжджати з інших різних областів, щоб наш Хуст був прославлений не тільки футболом, а й вільною боротьбою, можливо, боксом. Окремо хочу подякувати нашим спонсорам. Це депутат Хуської міської ради Дмитро Білецький та перший заступник ОВА Мирослав Золтанович Білецький. Дякуємо. Участь у турнірі взяли юні спортсмени з різних куточків Закарпаття та України, які продемонстрували свою майстерність та жагу до перемоги, розповідає Василь Цугорка. Мета цих змагань був, перш за все, популяризація вільної боротьби, щоб діти бачили, саме головне, щоб вони відволіклися від сьогоднішніх наших негараздів. Людина, яка займається спортом, боротьбою, буде здорова, фізично сильно, не буде хворіти. Ну і людина, яка розвинута, всесторонньо розвинута. Координація, рух, сила, все в цієї людини присутні. Вільна боротьба – один з найбільш цікавих та складних видів спорту, адже потребує неабиякої витримки, фізичної сили та сміливості, каже пан Володимир. Боротьба допомагає разнообразна. Гибкость, виносливость, силу, фізичну підготовку. Так що всі управи, які є, це боротьба. І сміливість до перемоги. За результатами змагань спортсмени вибороли 17 золотих, 17 срібних та 34 бронзові медалі. У підсумку команда ДЮСШ «Хуст Нарцис» здобула 9 медалей, чим вкотре потішила тренерів.